Дніпропетровську лікарі дивом врятували вагітну жінку, яка обгоріла повністю. Медикам навіть вдалося врятувати життя ще ненародженого малюка. У 28-річної жінки вже є 6 дітей. Вона якраз очікувала на 7 маля, коли під час сварки з чоловіком вирішила налякати його. Облилася бензином, а потім підпалила себе. Чим закінчується сімейне насильство, розкаже Ольга Павловська. Діти – моя життя, щоб я вижила для них. Те, що Тетяна жива і навіть розмовляє, лікарі називають дивом. Вона на 5-му місяці вагітності і має шанс народити здорову дитину. Коли її привезли, ми всі врачі з великим досвідом думали, що вона погибне перші 2-3 дні. На тілі немає ні одного квадратного сантиметра, яке пламя не затронуло. Ожоги третьої степені 70% тіла. Вона вже витримала 20 операцій, на черзі ще більше. На її лікування з бюджету вже витратили понад 100 тисяч гривень. Якби не ця допомога, Тетяна не мала б жодного шансу. Разом зі своїми 6 дітьми вона мешкала у селі і ледве зводила кінці з кінцями. Він мене унижав. І так вийшло, що істерика почалася. Вирішила його напугати. Взяла бензин. Усе сталося у день народження сина Назара. Батько прийшов додому п'яний і влаштував гулянку. Тетяна каже, заперечувала, та він заходився переконувати її силою. А дільничний, якого викликали, підстав для затримання не знайшов. В той день я приїжджав до них 2 рази днем, не було основань. Там були свідки, що дійсно він нікого не трогав. А вона при мені казала, що буде наносити собі тілесні ушкодження, щоб його тільки посадили. В тюрму забрали. Тетянині родичі кажуть, вона вилила на себе трохи бензину, а потім вирішила закурити. Вмить її охопило полум'я. Як в фільмі ужасу, повністю вона отак ішла, кричала і горіла вся. Вона кричить, мама, спасти. Я підкочила, я попекла, взяли воду і вилили на неї ще пів відра води. Чоловік Тетяни своєї провини й досі не визнає. Що не має права за сина день народження вип? І змінюйте мене. Лише після самоспалення родичі Тетяни виселили її чоловіка з домівки. Нині усі 6 дітей під тимчасовою опікою її сестри. Найстаршій дівчинці 10 років, найменшому – лише рік. Пусть дітки будуть біля мене. Я нікуди їх не хочу віддавати. Тим часом психологи, що працюють із жертвами домашнього насильства, кажуть, спеціальну допомогу у такому випадку потребує кожен член родини. Але наважитися на зміни готові одиниці. Облити себе бензином – це найпростіше, що можна зробити. Тяжелее всего работать над собой. Это проблема самооценки, с одной стороны. С другой стороны, это проблема воспитания в семье. Тетяна пояснює, руками терпіла насильство, щоб тільки не бути самотньою. Певна, тепер, повернувшись з того світу, зможе розпочати життя заново. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.